мене звати Лєна Мигашко. Все ще це проект «Міцний перформатив», де ми розповідаємо про різноманітні театральні терміни, які можуть бути новими для глядачів в Україні. І ось це, власне, таке, можливо, етапне відео, яке фіналізує все те, що ми намагалися розглядати під одним великим поняттям. Ну і, власне, таке найбільш епохальне, мабуть, тому що це все буде в руслі 10 міфів і 10 фактів про термін «постдраматичний театр», який сьогодні є дуже, не те, щоб популярним, але на слуху. Про нього дуже багато говорять, дуже багато дискутують. Власне, комусь він взагалі не подобається. Хтось дуже любить старий театр, хтось просто говорить, що це якась панацея для світу театру. Моя задача зараз полягає в тому, щоб трошки більше про нього розказати, аби це власне не було ані панацеєю, ані якимсь таким терміном, який треба відкидати. Почати треба з того, що книжка абсолютно просто революційна Ханса Тіса Лемана під назвою «Постдраматичний театр». Вона була написана у 98-му році, власне, видана в 99-му на російську мову, вона була перекладена не так давно, у 12-му році. Ми почали її читати ще за кілька років після того, але хронологія десь така. Тобто, коли у 2000-ні тут в нас були бенефіси в театрах Франка російської драми, коли в нас був Жолдак, ранній Богомазов, от, власне, Лєман пише книжку «Постдраматичний театр». Треба сказати, що, по-перше, якою б амбітною вона не була, все ж таки його робота, вона не претендує на те, аби бути вичерпною теорією нового сучасного театру. Вона взагалі не претендує на те, аби бути теорією або методологією. По факту Лєман сам, якщо уважно почитати, пише про те, що це така собі дуже об'ємна просто збірка есе, роздумів, прикладів. Це якраз той набір матеріалу сучасного театру, який ніколи ще не збирали докупи разом. А тут його зібрали і намагаються провести якісь паралелі. Отож, це скоріше така собі добірка есе Лемана, ніж повноцінна книжка-теорія. Треба розуміти, що на той момент, тобто на рік написання, на 98-й рік, в тому числі термін «постдраматичний», він не прозвучав як новий, тобто він не був цілком новий. У 88-му році, десь, в принципі, в цей період 80-х, цей термін «постдрама» вживав такий теоретик перформансу Річард Шехнер, режисер театральний, ми його вже згадували, зокрема, у відео про сайт-специфік і про перформативність. Але коли він говорив про щось таке після драми, щось таке після театру, він це використовував для того, щоб описати, власне, практики перформансу. Він слово «постдраматичний» вживав для того, аби описати «гепенінг». Який, звичайно, не може бути драматичним, тим більше драматичним театром. І також дуже схоже слово він використовував для того, щоб описати фігурантів театру абсурду і взагалі риси абсурдистської драми. Ще раніше, у 56-му році, такий німецький теоретик драми Петер Сонді використовує дуже схожу штуку. Він пише про післядраматичний театр, точніше, про післядраматичні тексти, коли він описує оцей перехід від класичної драми за Гегелем до некласичних модерністських форм Чехова, Стрінберга, Ібсена, Брехта, Піскатора, Метерлінка тощо. Ближче до матеріалу, якщо не копатися докладно у всіх цих, хто коли першим що сказав і що саме він називав, звичайно, абсолютно така основна амбіція Лемана полягає в тому, що це перша спроба в рамках такої загальної великої роботи об'єднати, і того ж в рамках виключно сценічних категорій, і дуже близько до категорії сцени і до театрального матеріалу, об'єднати весь той пласт сучасної театральної культури, дуже-дуже різної, яка існувала десь з кінця, з початку 80-х, крізь 90-ті, ми маємо розуміти, що він своє дослідження закінчив, це дослідження, до театру 2000-х. Тобто, от Лєман пише про театральних режисерів з 70-х до 90-х приблизно. І саме про той пул театральних практик і тих режисерів, які до цього, ті дослідники, які вже займалися ними, вони описували в категоріях театру постмодерну, театру постмодернізму. Наприклад, однією з таких дослідниць, дуже важливих, яка теж описувала тих самих режисерів, яких описував Лєман, була американська дослідниця Елінор Фукс. Вона у 96-му, двома роками раніше, написала книжку під назвою «Смерть персонажа», «The Death of Character»,
в якій стверджувалось десь наступне, що до ряду явищ сучасної видовищної культури, їх також розглядає і Лєман, вона починає з «The Living Theatre» в Америці, да? Це матеріал, який їй найближчий. Але, в принципі, це ж саме можна застосувати і до таких режисерів. Ми це все вже розглядали в попередніх відео. Як Роберт Вілсон, як Грюбер, як Хайнер Гебельс, як такі театральні компанії, як Rimini Protocol, The Performance Group, Shishi Pop. Що от, власне, для аналізу цієї творчості нам вже не підходять, і ми це дуже чітко відчуваємо, ті категорії, да, і ті звички, якими ми послуговувались, коли ми описували режисерський драматичний театр. Ну, театр середини ХХ століття, наприклад. Ті інструменти, якими ми описували Брехта, нам вже не підходять семіотичні студії, наприклад, Ролана Барта, коли він писав про Брехта. І про те, що в нього якийсь конкретний жест завжди означає, ну, це знак, який означає щось досить конкретне. І всі ці речі, звичні для науки театрознавства, вони вже не можуть описати ось цю дуже порубіжну природу цього театру, не театру, цих спектаклів, які вже не спектаклі, а вони скоріше перформанси, або вони наукові дослідження, або вони якісь акції тощо. І вона говорить про те, що потрібен новий інструментарій. І шукати такий інструментарій вона взялася, власне, в постмодерній філософії. Вона взялася у філософів-постмодерністів, постструктуралістів. І конкретно в того ж самого пізнього Барта, який пише про смерть суб'єкта, в того ж самого Деріди, який пише про деконструкцію, у Лакана, який пише про психоаналіз, тощо. Ханса Тіса Лємана, чому все ж таки, скажімо, після Елінор Фукс він захотів створити якийсь свій новий термін, запропонувати його, чому це було потрібно. Проблема полягала в тому, що ці роботи, ну, цей аналіз, скажімо, Фукс, він описував скоріше таке філософське або світоглядне підґрунтя для того театру, да, таку підводку робив до того театру, ніж він описував, власне, сценічні технології, да, конкретно сценічні прийоми, які ми там можемо спостерігати. Саме тому він вирішив, що він може створити от таку категорію, яка буде робочою саме для театру. І назвати ті речі, які не будуть, ну, які не можна з тим самим успіхом назвати і для кіно, і для танцю, і для візуалки, і таке інше. Отож, давайте назвемо, ви зараз їх побачите на екрані, ряд тих особливостей, принаймні основних, які Лєман виводить як риси постдраматичного театру. Він називає такі речі, як відсутність життєподібності, робота з театром як work in progress, да, тобто це відмова від закінченої форми, руйнація безперервності, гетерогенність, тобто різність стилів, різність підходів, нетекстуальність, нелюбов до тексту, відступ синтезу, тобто відступ цілісності, можливість численних кодів прочитання або відсутність, скажімо так, правильної інтерпретації, да, для конкретного твору. Антимімітичність, тобто те, про що писала Фукс, ми тут не граємо живих людей, не граємо Машу, Сашу, Катю, Петю в основному. Підривний характер тем, драматургії, да, і взагалі форм. Тут треба, звичайно, сказати, що, вірніше, тут треба окремо зупинитися на такій штуці, як критика ідеї Лємана. Вона була дуже потужною, вона фактично з'явилася в той самий момент, як тільки-но він написав книжку. Тільки-но він випустив постдраматичний театр, наприклад, у такого француза Крістоф Бідан, вийшла стаття під назвою «І театр став постдраматичним. Історія однієї ілюзії», де він, зокрема, пише про те, що є дуже велика кількість проблем, пов'язаних з оцією амбіцією Лємана об'єднати в якийсь один термін взагалі всі ці різні речі, які відбувалися з 70-х до сьогоднішніх днів. Ну, на хвилиночку, наприклад, він говорить про те, що у своїй роботі Лєман абсолютно так от трошки по-хулігански, він об'єднує більше 70 режисерів. Да, тобто це дуже, дуже велика кількість різних художників. Лєман об'єднує дуже велику кількість різних художників, що для того, аби вивести дефініцію постдраматичного театру, він скоріше вдається до негативних тверджень. Тобто він постійно пише «постдрама – це не». Що всі ці речі, які він називає,
ось всі ці критерії, які ми перерахували, по ну, якщо кожен з них взяти окремо, їх можна приписати дуже, ну, їх можна приписати різним явищам, їх можна приписати з таким самим успіхом до драматичного театру, так званого. Ну, тобто, наприклад, якщо взяти гетерогенність, да, або там, скажімо, підривний характер, те ж саме можна сказати про середньовічні вуличні вистави, або те ж саме можна сказати про якогось там короля Ліра Шекспіра, да, і це не буде, ну, виводити якийсь окремий новий постдраматичний театр. Але от лише, значить, всі разом, дуже, дуже так з великою кількістю уточнень і зносок, вони становлять ось цей великий постдраматичний театр. Такий російський театрознавець Юрій Барбой дуже активно сперечався з Лєманом, дуже не любив його позицію. Зокрема, тому що вважав, що не може бути ніякого театру без подій, не може бути ніякого театру без драми, драматичної одиниці, події як драматичної одиниці. Просто сьогодні в сучасному театрі вона дуже таку оригінальну форму набуває. Давайте для прикладу просто порівняємо ось ці новітні категорії Лємана, да, риси Лємана, з, наприклад, тими, які у своїй роботі «Смерть персонажа», описуючи не постдраматичний, а постмодерністський театр, виводила Елінор Фукс. Вона писала про те, що ось цей новий театр, який потребує інструментарію, його вона знаходить у філософів-постмодерністів, в нього є такі риси, як нерозпізнавальність персонажа, неможливість вивести окремих персонажів. Це те, про що Лєман писав, коли говорив про антиміметичність. Тобто це відсутність Кать, Саш, Маш, які вдають, що вони реалістичні Каті, Саші, Маші. Це дуже синтетична режисерська лексика, те, що Лєман писав про, власне, гетерогенність, так звана truncated structure, урізана або вкорочена структура театрального видовища. Лєман писав про різні режими інтенсивності театру, тобто або дуже насичений такий подіями час, або навпаки дуже розріджений час. Такий шифт дуже швидкий, дуже хаотичний між різними жанрами і формами. Ну, наприклад, цей театр може прикидатися, що він і рок-концерт, і хореографія, і цирк, і акція, і політична акція тощо. І він постійно змінює ці форми. Теж те, про що писав Лєман, ну і це релятивізм, який притаманний, в принципі, цьому часу, цій філософії. Тобто бачимо, що ці речі дуже схожі, да, і багато в чому ось ці концепції постдрам, постем, вони дуже перегукуються. Да, ну, взагалом так досить грубо, але ми можемо поділити на дві такі великі стовпи працю Лємана. Да? Перший, ну, скажімо так, теоретичний, це той, де він називає ось ці риси і описує ось ці прийоми постдраматичного театру. А другий, це, власне, він виводить, ну, скажімо так, не те, щоб ряд напрямів, да? Але, ну, скоріше, ряд якихось векторів, які для себе цей театр обирає вже у конкретних таких більш прикладах. Ну, наприклад, якщо у рисах він виділяє там ту ж гетерогенність, там ту ж антиміметичність, нетекстуальність і так далі, то вже говорячи предметно про театр, він говорить, наприклад, що в сучасному театрі ми маємо, скажімо, театр голосу, так званий, звуку, це новий музичний театр або неоопера. І тут ми можемо згадати перше – це Хайнера Гебельса, німецького режисера, який написав книжку «Естетика відсутності», який за освітою є музикантом. Сьогодні він створює такий музичний театр, да, або композиторський театр, який можна ще прогуглити під назвою «Composed Theater». Дуже цікавий приклад, тому що в театрі голосу або в сучасному театрі музичному в неоопері текст фігурує не як монологи персонажів, да, а він скоріше фігурує як звук, тобто мовлення, да, воно важливе тут як звук, як певна інтонація, яка вганяє тебе в певний стан, а не як конкретний набір символів, да, який ти маєш інтерпретувати. Хайнер Гебельс також він називає Клауса Грюбера. Це дуже відомий оперний режисер, який насправді на творчості якого і виросли такі режисери, як Роберт Вілсон або Хайнер Гебельс. Він старший за них, він скоріше ближчий до Джорджа Стрейдлера. От, і все ж таки він ближче до класичної опери, але про його постановки тих самих античних міфів, тих самих, ну, відомих опер, Лєман пише, що
тут фішка в тому, що якраз текст не перетворюється от в цей текст дію, да, він залишається звуком і він ну, не диктує лінію поведінки героя. Другий так званий напрям умовний – це театр художника або візуальний театр і новий цирк – це все разом. І тут ми говоримо про таких людей, як, наприклад, Філіп Жанті, якого ми теж згадували в рубриці «Візуальний театр». Це лялькар, да, який грається з кадруванням простору і який грається з масштабами, з уявою, з такими сновидяними образами. Це Роберт Вілсон, для якого, в принципі, людина на сцені – це не людина, а це завжди якась графічна фігура, яку він вписує у свої не текстуальні, такі максимально абстрактні інколи композиції. І це Джеймс Тіре, дуже цікавий персонаж, внук Чарлі Чапліна, який став ну, не засновником, але одним з перших, хто відкрив так званий напрям нового цирку. Тобто це акробатика, це якісь нереальні візуальні і фізичні речі, да? Ну, це, власне, трюки, але вони зроблені в такому, ну, в дусі такого нелюбові до наративу. Там немає історії, там немає просто номерної структури, як ми це бачимо в цирку, а там є, скоріше, от щось ближче до Філіпа Жанті, тобто такий театр-сон, да, який не розповідає історію, в якому мало тексту, багато тіла, багато трюків, але все ж таки всі вони заримовані от в рамках цієї сценічної реальності. Це фізичний театр, до якого ми можемо віднести Яна Фабра, який починав з перформансів. Ну, в нього, наприклад, були перформанси, коли він розмальовував ще там, у далекі там, 80-ті, коли він натирав своє тіло наждачним папером. Да? Так українською звучить. Сьогодні він просто випробовує всіх своїх акторів на... Ну, він випробовує їх фізичні можливості щоразу, коли він щось ставить. Це Ромео Кастедуччі, якого ми згадували як теж візуала і автора дуже значної для театру серії під назвою «Трагедія Ендогенідія». Невербальний, нетекстуальний театр, серія сценок, етюдів про, ну, скажімо так, ну, занепад або такий дуже дивне образне відтворення сучасних європейських міст. І, власне, один з останніх напрямів, да, який теж виводить Лєман, це ось цей документальний театр, поруч з імерсивним театром і сайт-специфік театром. Вони, звичайно, існують дуже близько, вони існують на перетині, да, тому що там, де є сайт-специфік, тобто використання реального середовища і реальних властивостей цього середовища, там, де є інтерактив і імерсія, тобто занурення і спроба поставити глядача на місце якогось персонажа, там, звичайно, є документальність. Але дуже важливо, що вона тут не стає життєподібністю. І тут ми можемо згадати тих самих Rimini Protocol, ті самі Shishi Pop, ми можемо згадати частково театр Док і навіть серію наших українських компаній, такі як, наприклад, Пік-Пік, аудіотури Пік-Пік Діми Левицького. Тож давайте підведемо підсумки, як нам сьогодні ставитись до поняття постдраматичний театр. Да, як взагалі ну, розуміти, що постдраматичне, а що не постдраматичне? Це дуже велике питання. Насправді, той самий Лєман пише про те, що театр може бути частково постдраматичним, наприклад. Настільки це не якась панацея і дефініція. Отож, терміни постмодерний і постдраматичний. Вони, звичайно, багато в чому перегукуються. І якщо ми зустрічаємо у працях 90-х-80-х теоретиків театру термін постдраматичний, постмодерністський, прошу вибачення, театр, ми дуже часто можемо його так само назвати і постдраматичним. Але тут трошки різна історія самого терміну. Треба розуміти, що... Підґрунтям, да, опорою для явища під назвою постдраматичний театр стає от саме філософія постструктуралізму, постмодернізму. Тобто без таких людей, як Барт, Лакан, Деріда, Дельоз, не було би ніякої в підсумку ідеї постдраматичного театру. З одного боку, ці ідеї, ця філософія, вона диктує ряд особливостей театральному тексту і ну, від початків взагалі літературному тексту, да? Тобто у нас тексти самі про театр.
от на межі 20-21 століття, вони дуже змінюються. Ну, вони стають, як вся постмодерна література, набором цитат. З'являється поняття гіпертексту, з'являється поняття такого хаотичного різаного тексту. Тексту, який не є з таким раціональним початком і раціональним кінцем. З іншого боку, ми маємо розпад характеру персонажа на сцені, відмова від взагалі конструювання характеру персонажа на сцені, як результат ідеї розпаду суб'єкта. Да, це ж саме відбулося і в літературі з героєм літературної там книжки. А власне, саме ось цей драматичний характер, це є одиниця драми, да, і обов'язковий елемент для драматичного світу і тексту, і театру. Втім, треба пам'ятати, що ось ці два терміни постдрама, постмодерн, вони не є взаємозамінними. Вони можуть існувати, і частіше за все вони використовуються в різних площинах, саме тому, що постмодерністський — це все ж таки про, в принципі, ідеї інтонації часу загалом, да? Постдраматичний — це така вже більш конкретна, більш предметна спроба дослідника театру адаптувати ці інструменти і ці ідеї саме в сценічну реальність. Сподіваюсь, що це відео було корисним, і ви тепер зможете розмежовувати ці поняття або розказувати людям, як їх, власне, розмежовувати, і тим людям, які роблять театр або які ходять в театр. Всі посилання на режисерів, книжки і навіть на більшу кількість книжок, ніж ті, які я згадала, ми залишимо в описі під відео. Будь ласка, подивіться, почитайте. Тема дуже широка, вона є абсолютно наріжною і дуже-дуже актуальною саме для сучасного театру. Без цього діалогу ми не можемо мислити сучасний театр і без цих двох термінів. Якщо ж вам потрібно більше конкретних прикладів, саме візуальних, саме таких, які ви можете побачити своїми очима, то ви їх можете знайти, в тому числі у всіх попередніх відеопроєктах «Міцний перформатив», де ми розбирали, зокрема, документальний театр, сайт-специфік театр, перформативність, фізичний театр тощо. Дивіться їх, дивіться, власне, самі спектаклі. І, будь ласка, діліться цим проєктом з тими, кому це цікаво. Ми прощаємося, сподіваємося, що це все було не даремно.